29 травня у Жовтневому палаці відбувся з'їзд громадських організацій. Його мета – підписання асоціацій та створення громадського руху «Вільна нація». Ми сьогодні хочемо зробити це те, що об'єднатися з іншими потужними громадськими організаціями інших направленостей. Ініціаторами підписання виступили організації КПК, «Я викривач корупції», «Екотайм» та «Альянс народів». Ми сила, яку неможливо буде зупинити. Перспективи – це, напевно, держава без корупції, вільна медицина, майбутнє дітей значно покращиться. Підписали асоціацію і громадські організації, що були запрошені на з'їзд. Я знаю, серед ваш съезд есть молодые, активные юристов, специалистов. Все вместе эти вопросы, которые будут возникать, можно дергать и решать. Я хочу побажати плідної праці в цьому об'єднанні в асоціації, але й не забувати, що є маленькі організації і, можливо, на місцевому рівні теж створювати свої асоціації. Для общественных организаций объединение является основой. Почему? Потому что каждый человек, он разный, со своими проблемами и заботами, но объединение на данный момент – это фундамент и основа формування здорового общества. Офіційним головою правління громадського руху за підрахунком голосів став Павло Янцен. 70 делегатів, незадовільно жодної особи. Почесним головою «Вільної нації» обрали голову громадської організації «Я викривач корупції» Івана Осюка. Пропоную голову громадської організації, яка відповідає за антикорупцію, це «Я викривач корупції», обрати почесним головою асоціації. Іван Осюк – почесний голова асоціації. В майбутньому асоціація має плани для створення кращої України та відкрита до нових ідей.